почали ремонтувати центральну дорогу в селищі Супрунівка, неподалік Полтави. Ділянку протяжністю понад 1 кілометр асфальтують великими картами. Поточний середній ремонт, взагалі квадратура буде 2600 квадратних метрів, асфальта 380 тонн плануємо вложити. Не ремонтували цю навантажену транспортом проїжджу частину близько 10 років, згадують мешканці селища Супрунівка. Та тут не було дороги. Автобус їде, маршрутки їздять, больниця тут. Ну, центральна дорога Супрунівки. Одні ями були, одні вибоїни, вже ось годів 10, напевно. Приїдуть, позасиплять щебіночкою і все, на другий день повибивало, і оце хоч трохи зроблять ремонт. Асфальтують найаварійніші дороги в старостатах Полтавської громади на умовах співфінансування Полтавської міської ради та обласного агентства місцевих доріг у співвідношенні 50 на 50, говорить депутат Полтавської міської ради Денис Поліщук. Багато разів мешканці цього старостату зверталися до депутатів Полтавської міської ради, щоб був проведений ремонт. На початку 2024 року я був одним із ініціаторів фінансування доріг старостаття. Ми фінансуємо дорогу, яка стоїть на балансі у агентства місцевих доріг. В цьому році наші старостати отримують 20 мільйонів гривень фінансування на поточний ремонт їхніх доріг. До кінця року в рамках поточного ремонту планують заасфальтувати дороги і в інших старостатах, а саме в Ковалівці, Сем'янівці, Тахтауловому та Мильцях.